Щорічно, другу суботу вересня в світі відзначають День надання першої медичної допомоги. Ініціювали його проведення члени національних організацій Міжнародного руху Червоного Хреста і Червоного Півмісяця ще у 2000 році. В рамках цього дня Всеукраїнська рада реанімації ініціювала проведення по всій країні акції «Діти рятують життя». Ця акція від Всеукраїнської ради реанімації «Діти рятують життя» започаткована саме в цей день, для того, щоб змінити систему навчання з домедичної допомоги. Адже знання з домедичної допомоги – це відповідальність кожної людини. І Всеукраїнська рада реанімації започатковує таке навчання, міжнародне навчання, БЛС, курс Basic Life Support, базові реанімаційні заходи саме у дітей, хоче привернути увагу, що навіть діти, підлітки можуть врятувати життя. Міжнародне навчання Basic Life Support провели в 4 освітніх закладах Рівного. У 2-й школі отримували знання про надання першої медичної допомоги 16 дітей. Зокрема, навчали загальним правилам допомоги та розповідали, як робити серцево-легеневу реанімацію. Вони мусять вміти визначити цей стан, виявити, чи дійсно людина непритомна, правильно це зробити, дотримуючись своєї власної безпеки, визначити, чи людина є притомна, чи непритомна, чи потребує вона допомоги. Ну і третій етап – це, звісно, викликати допомогу і визначити, чи людина це дихає. І якщо ця людина не дихає, то вчасно розпочати серцево-легеневу реанімацію, яка буде полягати у правильному натисканні на грудну клітку до приїзду бригади швидкої допомоги і використання автоматичного зовнішнього дефібрилятора. Слід зазначити, що у містах Європи автоматичні зовнішні дефібрилятори розміщені в громадських місцях. Така практика набуває популярності вже й в Україні. У Фейсбуку є відкрита група, називається «Вільний доступ до дефібриляторів», де є посилання на Google мапу, де позначено міста, і в кожному місці є вноситься на цю карту, вона є синхронізована з диспетчерською службою екстреної медичної допомоги, вони знають також про цю карту, вносяться завжди новодоступні автоматичні зовнішні дефібрилятори, і ця карта, коли відкривається, наприклад, у Львові, в Рівному, можна побачити, скільки є доступних дефібриляторів. У Рівному таких є 3 – на вулицях Гетьмана Полуботка, Набережній та Гагаріна. Про їх існування вперше дізналася учениця 9 класу Анастасія Суховецька. Вона розповіла, що загалом весь курс БЛС досить цікавий і здобута інформація може знадобитися дівчині в будь-який момент. У сучасному світі багато хто з людей може в будь-який момент, наприклад, у нього зупиниться серце, потрібно йому надати допомогу. Анастасія розповідає, в якій послідовності надавала першу медичну допомогу. Спершу я встановлю з ним голосовий контакт, потім я перевірю, чи він дихає, зателефоную у швидку і тоді вже почну робити масаж серця. По завершенню навчань школярі отримали міжнародні сертифікати. Загалом по всій Україні в суботу 11 вересня навчили надавати першу медичну допомогу близько 1000 дітей віком 12-17 років. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.